На вулиці Лучкая за ніч почистили 4 підвали. Влізли через маленьке віконце, через нього ж і винесли інструменти та техніку мешканців. Це можна через цей зайти в общий підвальник. І тоді вони всі вскрили всі підвали. На вулиці Волошина у 48-му будинку зловмисники пішли далі. Виламили замок на дверях підвалу і викрали майно у двох родин. Ілі отверткою, ілі зубилом відкрили, бо якщо на один оборот, воно відкривається. Ну, а потім вже чоловік це зробив, укріпив уже сильно цю угольник. Ну, вони проламали все, там у сусідів виламали двері, а це все повиламували. У сусідів Марії Григорівни тієї ночі викрали спортивні велосипеди та інструменти. У неї ж у підвалі нічого цінного не знайшли, тому обікрали машину. Жінка живе тут понад 30 років і таке у цьому районі вперше. У дворі є собака, чотирилапий сторож реагує на всіх чужинців. Та у ніч, коли сталося пограбування, не видав ані звуку. Це жінку здивувало найбільше, переконана, працювали професіонали. Розбили підвал і розбили мені машину, вкрали акумулятор, вкрали рацію. У нас такого раніше не було. Це буквально оцей рік. Це вже, видно, треба буде якийсь другий замок класти. Сюди, думаємо, теж двері класти на під'їзд, бо якщо вже пішли у підвали ламати, щось треба щось робити, або я вже не знаю. Ганна Стрункіна теж мешканка цього двора. Після інциденту з підвалами перестала залишати там велосипед. Заносить у квартиру, так спокійніше. Крім цього, вчора вночі зловмисники повернулись, намагались залізти на горище. Жінка зберігає там весь зимовий одяг та деяку техніку. Майно врятувала пильність сина. Вночі, десь після 3-ї години ночі, в мене син, він почув якийсь незрозумілий шорох, він вийшов. І з коридора було чути, як він тікає по ступенькам. Ми пішли подивитися, і в нас на чердаку то було зламано. Сусідній будинок також постраждав від злодіїв. Тиждень тому грабіжники проникли у підвал через вікно. Поцупити нічого не встигли, та мешканці двору все одно вирішили убезпечитись. За день замінили старі дерев'яні двері з колодкою на нові металеві з кодовим замком. Обійшлося це всьому двору у 4,5 тисячі гривень. Розділили суму на 8 родин, вийшло з кожної по 600 за безпеку майна. Ну, не знаю, наскільки міцні, але думаю, що злодіям навряд чи віддасться їх відчинити. А поставили тому, що у сусідів зламали підвал і були наміри також проникнути в цей. Тобто прийняли таке колективне рішення, що обезпечити підвал надійним захистом замків і дверей. За останній місяць лише у центральній частині міста пограбували десяток підвалів. Міліція просить містян бути обачними, замінювати старі замки на надійніші та все ж не зберігати цінні речі у старих підвалах. Вчасне повідомлення про спробу або скоєний злочин дає можливість швидше знайти злочинців. Кмітливі сусіди почують якийсь посторонній шум. І відразу на це зреагують. Підвали та горища приватних будинків, під'їзди багатоповерхівок і гаражі – усе це легка здобич для злочинців. Полюють вони здебільшого на велосипеди та дороговартісну будівельну техніку або металобрухт.